Ми співаємо різними мовами, мандруємо Україною та Європою, виконуємо музику старовини і сучасності, духовну та світську, у храмах, концертних залах і навіть просто посеред вулиці. У своїх виступах ми поєднуємо академічну майстерність із театралізованим музичним дійством. Ми співаємо божественні літургії та інші церковні таїнства у християнських храмах. Особливо пишаємося служінням у соборі Святого Петра у Римі. Ми оживляємо голосами найкращу світову музику. Своїм співом намагаємося промовляти до сердець і засіляти у найвіддаленіші куточки людської душі мир і любов. Воскресіння здійснив запис компакт-дисків «Божественна літургія українських композиторів» і «Жихеровими» Дмитра Борнянського, «Українське різдво» та альбому народних пісень. Ми стали лауреатами міжнародного конкурсу «Варсовія Кантат» у Варшаві та володарями першої премії у категорії професійних хорів «Хайнувка-2012» у польському місті Білосток. У програмі нашого хору різноманітна національна та світова музика від середньовіччя до сучасності. За п'ятирічну історію нашого хору ми заспівали понад 100 концертів на різних сценах України та Європи.